За останню добу в Одеській області зафіксували 1211 нових випадків коронавірусу. Загальна кількість інфікувань на Одещині становить 49 131 випадків. За добу COVID-19 забрав життя 20 жителів регіону. Водночас, за результатами ПЛР-тестування, побороти недугу вдалося 1147 пацієнтам інфекційних відділень Одещини. Зазначу, що МОЗ пропонуватиме уряду запровадити жорсткий карантин з початку січня терміном на 3 тижні. Міністр Степанов переконаний, вводити повний локдаун до кінця грудня немає необхідності, оскільки медична система країни витримує навантаження. Ми можемо стверджувати, що наша медична система повністю витримає те навантаження, яке зараз на неї є в зв'язку з COVID-19. Важко, наші лікарі працюють просто в цілодобовому режимі, за що їм слова великої подяки, але розуміючи всі інші проблеми, які є в суспільстві, ми можемо говорити, що ми точно витримаємо до кінця грудня, підкреслюю.